А якого рішення чекати від України? Чи будемо бойкотувати Олімпійські ігри у Парижі? І чи можливо змінити рішення МОК? Про це поговорю з Вадимом Гуцайтом, президентом Національного олімпійського комітету України. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Вадиме. Слава Україні! Добрий вечір. Героям слава! Отже, виявив МОК слабкість. І перш за все, от як Національний олімпійський комітет розцінює це рішення? Скільки разів, я знаю, ви закликали, зверталися до них не робити цього, аби російські спортсмени не мали майданчику для своєї пропаганди спортивного. Яка ваша оцінка цього рішення? Яка може бути оцінка, коли країн-агресорів допустили до міжнародних змагань? Зараз вже йде питання про те, що їх допустили до Олімпійських ігор під нейтральним прапором. Ви ж знаєте, що з першого дня ми працювали, ми робили все на своєму дипломатичному фронті, щоб цих спортсменів не було. І дякуючи таким президентам, як Себастьян Кой, легкої атлетики, який засудив це, і вони разом зі своєю Міжнародною федерацією легкої атлетики прийняли рішення, і вони не будуть допускати легкоатлетів до Олімпійських ігор. І так, як федерації, наприклад, і бадмінтону та всіх зимових видів спорту. Але, на жаль, це рішення, ганебне рішення, яке ми повністю не підтримуємо проти. І з 7 грудня я ще звертався напередодні цього рішення, коли Міжнародний олімпійський комітет прийняв, що вони під нейтральним прапором і спортсмени з Росії за те, що робить цей уряд та керівництво країни, вони не винні. І вони повинні бути на Олімпійських іграх під нейтральним прапором. Я звертався на теж асамблеї, під час асамблеї Міжнародного олімпійського комітету, де були всі олімпійські комітети всіх 203 країн. Я звернувся і сказав, і наголосив, що допоки йде війна, не місце тим спортсменам, які підтримують цю війну, які допомагають всім своїм збройним силам, які стоять на всіх заходах цього керівництва на підтримку війни, не місце їм в міжнародному спорті. Вони повністю живуть за кошти Російської Федерації. Вони знаходяться в спортивних клубах ЦСКА чи Динамо. Ну який може бути спорт, який для них це повністю буде пропаганда, і коли будуть стояти на Олімпійських іграх, як вони будуть пропагандувати свою країну. Тому зараз, знаєте, це рішення дуже ганебне. Сьогодні ми провели асамблею Національного олімпійського комітету. Багато людей взяло слово. Ми висловились, ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Ми будемо звертатися, і я вже звернувся до Міжнародного олімпійського комітету. І ще будемо звертатися, тому що ми ж бачимо, що в деяких федераціях по критеріям Міжнародного олімпійського комітету вони до сих пір не допускають росіян і білорусів до міжнародних змагань. На жаль, є федерації, такі як там боротьба, чи тхеквондо, дзюдо, вони не дивляться на ці критерії, допускають і ЦСКА, і Динамо, і всіх спортсменів, які підтримують цю війну. Тому нам потрібно тільки працювати надалі всім федераціям, і мені особисто ми повинні звертатися. Ми робимо команду, яка зараз буде збирати докази і будемо надсилати Міжнародний олімпійський комітет, що ці всі спортсмени, які готуються до Олімпійських ігор під нейтральним прапором, вони підтримують війну. Тому що в тих рекомендаціях, які надав Міжнародний олімпійський комітет, там є, що можуть приймати участь тільки ті спортсмени, які не підтримують війну, а вони там підтримують цю війну. Тому ми будемо працювати, і наші спортсмени виступають на всіх міжнародних змаганнях. І дякуючи всім федераціям, тренерам, спортсменам, у нас вже є 51 ліцензія на Олімпійські ігри. І наші спортсмени розпочинають з січня місяця наступні ліцензійні змагання. Для нас дуже важливо, щоб на кожних змаганнях були наші спортсмени. Я з першого дня війни це наголошував і кажу, що на всіх майданчиках, на всіх спортивних майданчиках і всіх кутках світу повинні бути наші спортсмени. Повинно б, щоб був наш прапор. Ми говорив, на всіх змаганнях наш прапор. Щоб наші спортсмени були конкурентно спроможними. Щоб наші спортсмени піднімалися на п'єдестали, як це було на третіх європейських іграх. Коли зі всієї Європи, на третіх європейських іграх, 48 країн Європи, наша команда була третьою в загальному заліку. У нас була 41 медаль. 21 з них була золота. І це ще раз був прояв, що ми сильні, ми потужні, що Україна була, є і буде. І дуже важливо, що на всіх змаганнях наші спортсмени розповідали, що
відбувається в нашій країні, що є, який, що зробив Російський олімпійський комітет, які вони створили ради на наших окупованих 4 територіях, і Міжнародний олімпійський комітет їх відсторонив. Тобто на сьогоднішній день Російський олімпійський комітет, він відсторонений від Міжнародного олімпійського комітету за те, що вони створили ради наших окупованих територіях. Тобто ми працюємо, і потрібно працювати і надалі. І, знаєте, я розумію ваш запал, але от ще вчора, і підтвердження того, що це не даремно продовжувати боротися. Чому? Тому що, наприклад, ще сьогодні в день були дуже песимістичні прогнози щодо початку переговорів Євросоюзу, щодо процесу вступу України до ЄС. І от буквально 10 хвилин тому ми повідомили про те, що в Брюсселі вирішили все ж таки почати цей процес, і це перемога. Але от процедурно, а можливо змінити рішення МОК? Процедурно МОК каже, президент Томас Бах каже, що спорт, він автономний. Міжнародний олімпійський комітет і всі федерації, вони повинні бути автономними. Вони автономні від урядів. І те, що відбувається в світі, зараз ми читаємо і бачимо з його слів, що конфлікти є в 28 країнах. Але у нас не конфлікт, у нас повномасштабна війна. У нас окуповані території, у нас гинуть люди, жінки, діти. У нас ми втрачаємо території, ми втрачаємо міста. Ви ж бачите, що кожного дня повітряні тривоги бомблять і вбивають наші збройні сили, боронять, але багато вже є загиблих наших спортсменів. Більше 400 вже є загиблих наших спортсменів. І МОК каже, що вони автономні і на них не можуть впливати політичні якісь дії, на них не можуть впливати уряди, країни, що вони вирішують це питання, і вони так дивляться. І тиждень тому чи два, якщо я не помиляюсь, було засідання ООН, де було прийнято рішення, що про олімпійське перемир'я, що під час Олімпійських ігор, до Олімпійських ігор повинно початися Олімпійське перемир'я, і після закінчення Паралімпійських ігор воно закінчиться. І ми ж бачили, що і на ООН теж розглядали це питання, що спортсмени, вони невинні, що за паспортом вони можуть виступати, як нейтральні спортсмени. Тобто, ви знаєте, це такі відбуваються речі. Для нас це незрозуміло, коли кожної, наприклад, сьогодні у нас було 4 рази повітряної тривоги, так, і летіли ракети на наші регіони. Для нас незрозуміло, в той же час вони кажуть, що їх можуть допускати, що вони не винні. Вони всі винні, ви знаєте. І тому ви ж бачите, що наші спортсмени тренуються всередині країни, і під час повітряних тривог вони переривають тренування. Більшість наших спортсменів тренуються за кордоном, тому що нам потрібно до міжнародних змагань мати умови, спокійно готуватися. Ми більше вже 350 спортивних об'єктів втратили на сьогоднішній день. Це приблизно більше 250 мільйонів доларів потрібно, щоб відновити це. І це кожного дня ми втрачаємо і втрачаємо. Вчора вбили нашого спортсмена, фехтувальника 19-річного, який захищав нашу країну. І кожного дня найкращих ми втрачаємо на війні. Тому, ви знаєте, дуже сумно, що таке відбувається в світі, але нам потрібно всім працювати і робити все залежно від нас, і рухатись вперед. І от те, що залежно від нас. А хто відслідковуватиме? Підтримує спортсмен війну чи не підтримує? Якщо це стосується акторів, ми, наприклад, можемо побачити, чи відвідували вони анексований Крим, їхні висловлювання. Спортсмени просто можуть приховувати це по-перше, тому що явно, я так розумію, що спортсмени ЦСКА, вони точно не можуть брати участь в таких змаганнях. Бо це армійська організація. А хто ще? Хто буде відстежувати? Ви повністю праві. І спортсмени з ЦСКА, спортсмени з Динамо, які отримують з бюджету Російської Федерації кошти, ми відслідковуємо. Кожна федерація з початку війни, я багато разів збирав президентів федерації. І на сьогоднішній день, сьогодні теж на асамблеї Олімпійського комітету я наголосив, що в мене була вже розмова з Міжнародним олімпійським комітетом, і лист я їм написав, що ми будемо збирати докази і будемо надсилати їм, тому що у них зараз така є процедура, що коли спортсмени з Росії будуть проходити і здобувати ліцензії на міжнародних змаганнях, цих спортсменів будуть надсилати в Міжнародний олімпійський комітет на перевірку. Вони
дотичний до війни чи не дотичний? Вони брали участь у всіх міжнародних змаганнях там і підтримують війну чи не підтримують? І ця буде створена комісія, вона в Міжнародному олімпійському комітеті, вони теж будуть це розглядати. Тому ми зараз очікуємо від всіх федерацій, але багато вже інформації у нас є. Потрібно тільки оновити. Ми будемо збирати цю інформацію, надсилати в Міжнародний олімпійський комітет і сподіватися, що вони будуть розглядати це, і потім вони не будуть допускати цих спортсменів до міжнародних змагань і до самих головних стартів в чотирьохріччі взагалі у олімпійському спорті, до олімпійських ігор. А що робити нашим спортсменам? Які рішення можуть ухвалити? Їхати, боротися за золото, срібло чи бойкотувати? Нашим спортсменам потрібно зараз спокійно готуватися, настраюватися на перемогу, на те, що потрібно їздити на всі міжнародні змагання. Тому що ви не уявляєте, коли ми виходили на третіх європейських іграх в Польщі на стадіон, як нам встали всі глядачі, як нас підтримували, як нас вітали. Ви знаєте, дуже важливо, щоб Україна була на всіх міжнародних змаганнях. Тому що ця підтримка, це, знаєте, це проява поваги, що ми були, є і будемо, що ми незалежні і ми будемо боротися за нашу перемогу. А які небезпечні протокольні моменти можуть виникнути от з фехтувальницею нашою, так? Коли, наприклад, росіянин, чи обов'язково це, як прописано в протоколі, росіянин протягне руку, наш спортсмен відмовиться її тиснути, і за це його зможуть десь дискваліфікувати? От такі моменти, вони є? Після випадку з Ольгою Харлан, коли ми і я особисто працював, і федерація, президент федерації Михайло Ільяша, ми всі зверталися, і було обговорено це питання. Потім зняли чорну картку з Ольги Харлан і відмінили тиснути, можливо, вже не тиснути руки. Ми з президентом спортивної боротьби, асоціації спортивної боротьби Юрієм Копитко, написали лист, і я особисто разом з ним звернувся до президента боротьби Всесвітньої асоціації боротьби, ми звернулися, і там теж погодилося, що вже можливо не тиснути руки. Тобто там, де є умови, де нашим спортсменам потрібно тиснути руку або якось вітатися, ми вже відпрацьовуємо, і з багатьох федераціях відпрацювали, що це можливо не робити, тому що ми не будемо цього робити. Розумієте? І щоб не наказувало наших спортсменів, треба до цього відпрацювати це, щоб уже на міжнародних змаганнях не було таких провокацій, як це була провокація зараз тут на той час, 27 липня, коли Ольга Харлан була на доріжці. Це була провокація зі сторони російської нейтральної спортсменки. І щоб таких провокацій більш не було, ми вже зараз і до цього відпрацьовуємо, щоб цього таких випадків більше не було. Я вам бажаю сил в вашій боротьбі і перемог. Дякую, що знайшли час і з нами поспілкувалися. Про допуск росіян на Олімпійські ігри в Парижі, а також про російське спортивне лобі ми говорили з Вадимом Гуцайтом, президентом Національного олімпійського комітету України.